Чи можна провести забіг у винному погребі? Чим небезпечна індійська корида? Та скільки операцій треба, щоб перетворити людину на ляльку Кена? Про це та інше у нашому огляді. Перехоплення ізраїльцянами сирійської ракети випадково потрапило на камеру лижника. Двоє друзів спускалися схилом гори Хермон, однієї з вершин голландських висот, які контролює Ізраїль. Один вирішив зняти на відео вдалий спуск своєї супутниці. Однак на камеру, окрім неї, потрапила ракета. У прес-службі ізраїльської армії ситуацію одразу прокоментували. Ракету, що запустили сирійці, перехопили. Гору Хермон закрили для спуску до завтрашнього ранку. Китай вивів на орбіту 4 супутники власної розробки. 2 апарати для спектральних досліджень, 1 для астрономічних спостережень і 1 для потреб дистанційного зондування. Запуск відбувся з космодрому Цюцзюань і став 2-м для Китаю з початку 2019 року. На кориді в Індії загинули 2 людини. Один з чоловіків помер на місці, інший – у лікарні. Трагедія сталася під час фестивалю Джалікату в місті Пуддукотай. Головне завдання індійської кориди – на бігу схопити розлюченого бика за роги та протриматися на них якомога довше. Це вже не перший смертельний випадок в історії фестивалю. За 20 років тут загинули близько 200 людей. Ціна дитячої мрії. 35-річний бразилієць Родріго Алвес зробив 69 операцій, аби стати схожим на ляльку Кена. Хірургічних втручань планувалося менше, однак після чергової підтяжки нитки, що вживили в його обличчя, викликали фіброз. Чоловік звернувся до хірургів в Ірані і переніс операцію, що тривала 5 годин. Відеозаписи головних етапів своєї трансформації Алвес виклав у соціальній мережі. Сьогодні вся Європа, а також жителі Африки й Америки мали змогу спостерігати космічний феномен – кривавий вовчий супермісяць. Це місячне затемнення, під час якого супутник Землі наближається до нашої планети на рекордну відстань. Як наслідок, промені Сонця потрапляють на його поверхню через призму земної атмосфери, і він набуває червоно-бурого забарвлення. Сотні бігунів змагалися в перегонах на 10-кілометровій дистанції у найбільшому у світі винному погребі в Молдові. У змаганні взяли участь туристи з Європи, США та Канади. Під час подолання дистанції їх підтримували піснями й танцями артисти в народних костюмах. Після перетину фінішної лінії бігунів зустріли келихом вина.